Артем Свистун – директор художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Так, доброго вам ранку. Доброго ранку. Сьогодні завітали ви з таким із подаруночком, але хочеться більше поговорити саме про ту виставу, яка, власне, відбудеться. Тому що от вистава буде грузинською мовою. Наскільки воно буде цікаво нашим глядачам? Дякую за запитання, дякую, що запрошуєте. Я хочу сказати, що саме сьогодні, 17 травня, багато фестивалів. І ми знаємо, що в Херсоні відкривається дуже потужний фестиваль на півдні України «Мельпомена Таврії». І минулоріч він проходив і в Миколаєві, і в Херсоні, а цьогоріч лише дві вистави, які відбудуться на наших сценічних майданчиках. У наших колег в Українському академічному драматичному театрі буде «Закат Бабеля» 20 травня, а ми зустрічаємо, саме сьогодні у нас відбудеться прем'єра «Кольори» Павло Ар'є, і 19-го теж є можливість поспілкуватися з автором, сучасним автором, українським драматургом Павлом Ар'є. Це буде прем'єра на малій сцені нашого театру «Кольори». А саме наступного дня, сьогодні, Мисхетинський театр відкриває фестиваль «Мельпомена Таврії» в Херсоні, а у миколаївського глядача є можливість подивитися 18-го у суботу, о 17-й годині. Яке це дійство? Ну, всі знають, і у нас в репертуарі театру є «Вкрадене щастя», «Франко», це драма українського класика Івана Франко, але це буде Мисхетинський театр з Грузії, на грузинській мові. Буде йти субтітри українською мовою, тобто, переклад. Тобто, в принципі, всі зрозуміють. Так, зрозуміють. Ну, перш за все, ми знаємо з шкільної програми, який сюжет, матеріал, а це буде йти переклад, йти українською мовою трансляції, і дуже такий конгломерат інтернаціональної постанови, бо Зайкаулас – це режисер з Литви, Мисхетинський театр з Грузії, грузинської мови, і саме на теренах України, на півдні України, де буде таке дійство. Це буде відбуватися один раз в місті Миколаєві, і, на жаль, це іншого разу миколаївський глядач не подивиться. Але ж я запрошую всіх 18 травня, 17 годині, і зараз є можливість отримати два квиточки, зателефонувати до студії, і я пропоную, якщо ви дивитеся ранковий наш ефір, можна подивитися і поспілкуватися на цю тему. Так, нагадаю, телефон студії 76 92 33, телефонуйте і отримуйте такі квиточки. Ну, а власне, давайте, мабуть, запитання ми будемо задавати потім, так? Ну, так, тому якщо зателефонуєте, якщо залишимо, і ми запрошуємо вас особисто прийти і подивитися цю виставу. Що ще буде відбуватися на нашому театрі? Я знаю, що ця вистава, вона відбувається, ну, в Миколаєві, дійсно, перший раз, і взагалі один раз буде, тобто, ну, такої можливості побачити цей спектакль більше не буде. А я знаю, що взагалі це саме цей спектакль цього режисера був і в Івано-Франківській області так само. Ну дивіться, в Миколаєві, в Івано-Франківській, Мукачевському театру було прем'єра, але саме ця вистава буде прем'єрно зіграна на фестивалі в Херсоні. Багато театрів... Це як до прем'єра? Прем'єра, сама прем'єра. Ага. От минулоріч у нас, у нашому театрі, ми Тев'є Молочник, ми поїхали в Кропивницький, зіграли там прем'єру, перший раз відбулась прем'єра на фестивалі. А потім ми приїхали до Миколаєва, відкрили свій ювілейний 85-й театральний сезон. Так і відбувається Мисхетинський драматичний театр. Вони приїдуть в Україну, в Херсоні, зіграють прем'єру цієї вистави, потім поїдуть до Миколаєва. І ця подія відбувається саме от в рамках фестивалю «Мельпомена Таврія». До речі, наш театр, Миколаївський академічний художній російський драматичний театр, бере участь у фестивалі, їдуть 24 травня в театр «Ляльок» в Херсоні. Відбудеться показ нашої вистави «Станція або розклад бажань на завтра». І це теж такий... Будемо підтримувати. Так, ну, я вважаю, що повинні бути фестивалі, підтримка фестивального руху. Ми багато беремо участь, приймаємо фестивалі. Цьогоріч буде відбуватися і театрон, літня театральна школа в Миколаєві, і Homo Ludens, людина, що грає, відбудеться восени. І ми будемо святкувати наше 85-річчя художнього драматичного театру. Це дуже буде така визначна подія, розпочинаючи з 86-го вже театрального сезону, 11-го театрального фестивалю «Homo Ludens», «Людина, що грає», і 1 грудня ми будемо відзначати саме ювілей 85-річчя від дня створення художнього драматичного театру. І це дуже події яскраві. І зовсім скоро відбудеться закриття театрального сезону, так? Ну, у нас йде літо, йде
закриття на камерній сцені. Це буде така подія. А чому закриття? Літом глядачі не ходять до театру? Ну дивіться, процес виготовлення вистави, процес відпочинку акторів повинен відбуватися. Влітку актори йдуть на відпочинок, але ж влітку ми ж ставимо нові вистави, нові яскраві полотна, які відкриємо в новому сезоні. Це дуже такий складний процес, і саме головна сцена, велика сцена, завершується 1 червня. Це буде прем'єра 31 травня, 1 червня. Маєте Кревенс-Крофт, молодого режисера Павла Гатілова, художник-сценограф Олена Рикусова, асистент-режисер-постановника це Андрій Карай. Це буде детектив. Дуже великий час не було в репертуарі театру саме детективу. Це буде детектив-комедія така яскрава, велика, з класичним рішенням сценографії, костюмів і дуже такі сучасні прийоми для хто молоді. Хто втомився від драм, так, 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 детективи і подивимось. І на камерній сцені. Ми восени відкрили камерну нову сценічну майданчик. І саме 30 травня у 19 годині відбудеться закриття сезону на камерні сцени. Це дуже така незвична річ буде. Це вистава «Розмова про життя». Це таке філософське рішення, і режисер Віктор Мозговий, який багато зробив вже квартирників, саме так, специфічних таких робіт на нашому майданчику. І це йде закриття таких сезонів, але 1 червня, по традиції, буде відкриття третього вже літнього театрального сезону на літньому майданчику в нашому театральному сквері. Я знаю, що вистава, яка буде 30 травня, безпосередньо ви є її художнім керівником. Художнім керівником всіх творчих проєктів, але ж режисером-постановником є Віктор Мозговий. Ну, це художній рівень, художнє рішення, запрошення, залучення яких акторів, це саме робить і художній керівник театру і робить репертуарну політику. До речі, про репертуар. Як підбираєте репертуар? Це глядачі вас надихають, можливо, просять, от хочеться на тих самих детективів. Ну, дивіться, це дуже складний моніторинг. Ми моніторимо саме попит. Попит населення, попит шкільних програм, які відбуваються події. У нас є завідуюча літературної частини Марина Васильєва, це безпосередньо посадові обов'язки. Вона шукає сучасні п'єси, вона шукає багато таких, чим надихаються інші театри нашої країни. Але ж ми дивимось на сьогоднішньому часі те, що є актуальне, те, що можна повести на фестиваль. На жаль, багато сучасної драматургії не для нашого миколаївського глядача, бо є от, ну, навіть запрошення там «Дикий театр», такі сюрреалістичний сюжет, але ж нема такого великого попиту самого населення. Багато комедій. Комедії, те, що хоче подивитись наші глядач, відпочити, прийти до театру, не, щоб його, не, як кажуть, не грозили, і відпочити в гарній атмосфері, але є глядач, який хоче помріяти, подумати, замислитись над якимись життєвими подіями і зробити якийсь певний висновок. Це храм мистецтва театр. Давайте нагадаємо нашим глядачам, що сьогодні вони мають можливість отримати 2 квиточки на виставу «Украдене щастя», яке буде відбуватися українською мовою, грузинською мовою з українськими субтитрами, так? Для того, щоб отримати ці квитки, потрібно буде зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані, а саме 76-92-33 від міста Миколаїв 0512. Маєте можливість, по-перше, і гарно відпочити, і взяти когось разом з собою, і гарно провести вечір суботи. Так. Ну, це дійсно подія. І тому що, ну, прийде і грузинська община нашого міста. Навіть темперамент Грузії, подивитися, які страсті відбуваються саме в виставі, це дуже буде яскраво, дуже життєво. І навіть суботній вечір провести в стінах театру ввечері, це дуже-дуже приємно. У нас є дзвіночок від глядача. Доброго вам ранку. Є бажаючі. Доброго ранку. Доброго ранку. Хтось зателефонував. Хтось зателефонував, висить там на лінії у нас. А ми, на жаль, не чуємо. Алло-алло.
Ну, може, отримає, так? Отримає. Я думаю, що якщо він затримається, можливо, як бонус того, що людина зателефонувала, так, людина зателефонувала, то все ж таки, я так розумію, що Мисхетинський театр, це вперше в нас взагалі бере участь. Перше, саме на фестивалі, на теренах Миколаївського майданчику, але ж є театри, які вже були у нас учасниками фестивалю «Homo Ludens», «Людина, що грає». Ну, я вважаю, що, мабуть, якщо буде можливість, і саме приїхати і восени до нас на «Homo Ludens». Маяку, нам ще є дзвіночок. Алло, доброго ранку. Назвіться, будь ласка, як вас звати? Звідки ви, можливо, з якогось району? З Миколаєва. З Миколаєва. Оце, що я почула. Давайте, я пропоную задати... А, ми вже запитання, в принципі, розкрили без вас, ну, тому я хочу запросити вас, ми вас не чуємо, але запросити вас до Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, отримати ці два квиточки і подивитися дуже яскраву подію, Мисхетинський драматичний театр, який покаже «Украдене щастя». Отже, будемо раді бачити вас і вітаємо, що ви зателефонували і з нами поспілкувалися. Залишайтеся на лінії, обов'язково наша адміністрація запише ваші свідання для того, щоб ні з ким не спутати, для того, щоб не віддати комусь ваші квиточки. І розповість, звичайно, як їх отримати. Дякую вам, що ви до нас зателефонували, а вам дякую, що ви до нас завітали. Дякую. Давайте нагадаємо глядачам, що завтра буде унікальна вистава, в яку можна буде побачити лише один раз на сцені вашого театру. Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Отже, запрошуємо всіх глядачів на 21-й міжнародний театральний фестиваль «Мельпомен» на Таврі. 18 травня о 17-й годині відбудеться показ вистави Мисхетинського драматичного театру з Грузії, грузинською мовою, Іван Франко «Украдене щастя», з субтитрами, перекладами українською мовою, і режисер Йонас Зайкаулас, місто Вільнюс, Литва. Дякую вам, що ви до нас завітали, дякую за корисну інформацію і такий подаруночок для наших глядачів. Дякую.